Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це білизна бренду Living Boot Amaradiso. Є такі два комплекти. Є дві наволочки в цьому комплекті. 50 на 80 см, а підодіяльник 250 на 200 см. Також такі два комплекти. 80 на 80 см є одна наволочка та один підодіяльник 135 на 200 см. До речі, це матеріал цих, він іде як льон з котоном. Також такий є комплект, там де дві наволочки 80 на 80 см та підодіяльник 200 на 220 см. Це такий один комплект. Та два комплекти, одна наволочка та один підодіяльник. Наволочка 50 на 80 см, а наволочка 155 на 200 см. Вони, до речі, котонові, ці два комплекти. Загалом буде 7 комплектів в лоті, вартість 2480 гривень, а собівартість одного комплекту всього 354 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!